Правоохоронці викрили виробництво криптовалюти на Укрзалізниці. Так звану майнінгову ферму з потужними комп'ютерами знайшли в одному з приміщень державної компанії у Тернополі. На виробництво біткоїнів працювало більше 100 одиниць техніки, незаконно використовуючи електроенергію. Організатори бізнесу, чиновники Львівської залізниці, збитки від майнінгу оцінили в 1 000 000 гривень. Група невідомих осіб з приміщення Укрзалізниці викрадає електроенергію для здобуття електронних криптовалют біткоїнів. По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 188 значком 1 Кримінального кодексу України, за яке передбачено покарання позбавлення волі строком на 3 роки.